Хмельничанка Анна Мартьянова з чоловіком та 4-річним сином вдома відсортовують сміття. Розповідає, правилам розумного сортування та споживання навчилась на курсах в столиці. На кухні змайстрували саморобний контейнер, де є відокремлені відділи для паперу, металу та пластику. Найбільше відходів – макулатура. В кінці тижня все перебирають з сином. Намагаємось купувати вже все більш в натуральній упаковці. То його улюблена справа – це розірвати упаковку, тому що, щоб вона займала менше місця, то ми її розриваємо і відділяємо оцей от скотч, це не переробляється, тому його якби на спалювання більше всього завідаємо. Тетрапаки Анна розрізає, миє від залишків рідини і залишає висихати. На балконі у неї стоїть окрема коробка для комбінованої упаковки. Це тетрапак, пакетик з пакетиками на спалювання, бо вони не переробляються. І в основному ось такі от пакети з молочки і з пошти от ми забираємо. Тобто вони теж переробляються, тому ми все складаємо в один ящик, а потім відсортовуємо вже. Слава Богу, у нас є сортувальна станція тепер в місті Хмельницькому, бо раніше ми відправляли на Київ. Для покупок та зберігання деяких продуктів Анна використовує різноманітні торбинки з тканини та скляну тару. Каже, таким чином в її родині дещо поменшало відходів. Ну, я ще купую там, де є більше паперових пакетів. Ну, якщо я беру на вагу, буває таке, що беру, наприклад, там 100 грам кунжуту, зерняток. Вже в мене є пару точок, мене знають. Вони вже самі наоборот дають мені в торбинки. Вони вже знають, давайте ваші торбинки, вони кажуть. Тобто, я собі насипаю, скільки треба. І є у нас такі от багаторазові стакани, які ми з собою носимо, які займають мало місця, вони компактні, я зараз вам покажу. І він розкладається, бачите, він як для гарячого, так і для холодного. А ще користуються багаторазовими бахілами, які пошиті зі старих парасольок. Парасольки часто вони рвуться, але ж вони не промокають, і дуже класна тема, тому що от, це от елементарно парасолька, але ви не скажете, що це парасолька. Зате вони такі стильні, гламурні і не поліетиленськ. Напередодні свят люди купують багато зайвого, продукуючи більше сміття, каже Анна Мартьянова. Радить планувати покупки задля заощадження часу та грошей. Ти спланувала все, що тобі треба купити. Ти знаєш, ти чітко йдеш за цим і ти лишнього не купуєш. Тому в сортуванні класно, коли ти от плануєш і реально ти заощаджуєш свій час і кошти. Кожна людина має сама до цього дійти. Ми тільки показуємо своїм власним прикладом, як можна це робити. Як можна це робити легко і не напряжно для сім'ї і навіть з вигодою для сімейного бюджету. Онлайн-заходи з розповідями про святкування без шкоди для довкілля проводять в офісі «Розумне довкілля Хмельницький», розповідає його представниця Світлана Каретун. Рекомендуємо не купувати все-таки продукти в упакуванні, яке, наприклад, не переробляється, що воно зазвичай спалюється. Рекомендуємо користуватися альтернативами, такі як екоторби, це можуть бути авоськи, це можуть бути багаторазові контейнери. Що стосується подарунків, то тут також потрібно до цього обережно підійти, старатися не купувати те, що точно людині не знадобиться. Свято закінчилося, певні відходи все-таки залишилися, то рекомендація компостувати, якщо є така можливість. Відсортовані відходи можна здати у Центр управління відходами на проспекті Миру 7, поряд з міським сміттєзвалищем. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.